Одеса, яку ми втрачаємо, одне з найкрасивіших українських міст, безперечна туристична принада у буквальному сенсі розсипається на очах. Там безпрецедентний будинкопад. Лише з початку цього року обвалилися 5 будівель. Як зупинити руйнацію і зберегти Одесу? І скільки в місті аварійних споруд, які можуть впасти будь-якої миті? Андрій Анастасов розповість. Розтанув сніг, почали падати будинки. Лише за початку цього року в Одесі сталося 5 обвалів. На руїни перетворилися і пам'ятки архітектури, як от колишня гімназія на Мечникова та дім на Ніжинській. І доки робочі розбирають завали, мешканці сусіднього будинку кличуть нас до себе, показують понівечені стіни, кажуть, їхні квартири наступні на черзі. Вот точно то же самое, что здесь у нас во всем доме. У нас то же самое в квартирах. Оно вздулось і може обвалитися так же, як обвалила Снежинська 16. Це справді вражає. У під'їздах скрізь здуваються стіни, а якщо зазирнути на задвірки, то видно, як три величезні тріщини, немов розкололи будинок. Іронія в тому, що це теж пам'ятка архітектури, і людям заборонено самостійно щось ремонтувати. Утім, не робить цього і держава, а комунальники вже традиційно розводять руками. Нічого вони не говорять. Вони взагалі нічого не говорять. Всі все знають. Я так розумію, чекають, поки ми рухнемо наступне. Загальний прогноз експертів – і навесні в Одесі будуть руйнування. Причин багато, але головна – просідання ґрунту та намоклі фундаменти. У місті майже 300 аварійних будинків та понад 600 ветхих. І потенційно кожен із них може завалитися. За умов нинішнього фінансування, щоб відновити їх, знадобиться півстоліття. Тож будинкопад – це надовго. Ну, резко, я думаю, його остановити ніхто не в состоянии. Нет на сьогоднішній момент системного рішення цієї проблеми. Микола Чепелєв, архітектор, каже, аби врятувати Одесу, за стіл переговорів треба сісти всім – чиновникам, бізнесменам, науковцям. А на законодавчому рівні необхідно спростити узгоджувальні процедури. Ну, то есть, вот условно, вот здание аварийное, памятник архитектуры. Вот с нуля сегодня, чтобы подготовить эту проектную документацию для памятника архитектуры, это минимум полгода. Плюс еще нужно пройти все экспертизы. Это высшая категория сложности. То есть это нужно очень большой путь пройти, чтобы получить разрешение на начало каких-то работ по восстановлению. Державі, в якій немає грошей, фахівці пропонують альтернативу. Замість реставрації окремих будинків перейти до поквартальної реновації. Це коли гроші можна залучати за рахунок інвестпроєктів. Приміром, фасадну частину кварталу зберігати, а всередині зводити нове компактне житло. Внутрі кварталу у нас, как правило, сарай, застройка нерегулируемая. Ну, все это можно полностью вычищать, временно отселяя людей, которые живут во внутренних флигелях. І там дійсно строїться сучасне, красиве жилье з хорошим благоустройством. Але навіть без інвестицій чиновники могли б і мали би робити поточні ремонти. То тут, то там із фасадів звисають шматки труб, зяють дірами дахи. Ми попросили фахівця про невеличку інспекцію. На Рішельєвській він одразу знаходить будинок, де треба терміново замінити водостічну систему. І так повсюди. Я бачу, що дощова вода не попадає в водосточну систему, уходить просто где-то в сторону і тече повністю по фасадам, тим самим розрушає їх. Якщо б ізначально на цьому прикладі зробили якісну водосточку, то це б всього взагалі могло б не бути. У департаменті міського господарства недоліки хоч і визнають, запевняють, що постійно контролюють стан аварійних будинків. Дома, які непосередньо можуть дать какую-то подвижку, они под нашим наблюдением. Как поведет себя дом при стихийном каком-то бедствии, мы можем предполагать, но, к сожалению, предвидеть в ту же секунду, что сейчас произойдет и где вывалится какой-либо камень, мы не можем. Та насправді у будівлях, де навіть уже сталися обвали, мешканці роками чекають на ремонт чи відселення. Ось, приміром, книжковий провулок біля Привозу. Флігель тримається на дерев'яних підпорах, які чиновники поставили тут ще в нульових, коли, власне, й обвалилася частина будинку.
Тиші не увеличуються. Сплю, як лошаді, стоя на одній ноги. Одна кімната взагалі не функціонує. Уже 15 років ми от таким образом тут временно проживаючи постійно. На історичну Одесу безумовно впливає і агресивна забудова міста. Багатоповерхівки просто витісняють і руйнують старі будинки. Ба більше, таким чином звільняють ділянки для нових бетонних монстрів. Цю проблему визнають і чиновники, і незалежні експерти, але вона настільки багатогранна, що заслуговує на окрему розповідь. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці тижня, телеканал «Інтер».